поставив лайк. Хай. Я з нею просто дружу. Краще зараз тікай. Хай. Я тебе придушу, я тебе придушу. Як ти міг, забирайся назавжди з очей моїх. Ти кохання моє падло не зберіг. Не пущу тебе я більше на поріг. Йди до тілочок своїх. Почекай, зай. Це просто лайк. Я тобі покажу. Пояснити все дай. Я тебе придушу. Ти моя любов. Я твій палач. Тобі зараз хана. Ну, кохана, пробач. Люба, це просто лайк. Я тобі покажу. Пояснити все дай. Я тебе придушу. Ти моя любов. Я твій палач. Тобі зараз хана. Ну, кохана, пробач. Мама моя була права. Дарма, з ним зв'язалася я. І сім'ї наш росток ще в зародиші засох. Я не винний, Люба. Стоп! По пораду я дам ситуації. Треба вчитись довірять половинці своїй. Так, а ну зачекай, прояснився момент. Там не тільки був лайк, там іще був комент. Люба, це лиш комент, ну не злися, прошу. Та мені один хрен, я тебе придушу. Ти моя любов. Я твій палач, тобі зараз хана. Ну, кохана, пробач. Люба, це лиш комент, ну не злися, прошу. Та мені один хрен, я тебе придушу. Ти моя любов. Я твій палач, тобі зараз хана. Ну, кохана, пробач. Ладно, це лиш комент. Треба вчитись довіряти. Я кохаю тебе. Тільки сті зачекай, а від кого цей лайк? Люби, це просто лайк. Я тобі покажу. Пояснити все дай. Я тебе придушу. Ти моя любов. Я твій палач, тобі зараз хана. Ну, коханий, пробач. Люби, це просто лайк. Я тобі покажу. Пояснити все дай. Я тебе придушу. Ти моя любов. Я твій палач, тобі зараз хана. Ну ось і все, пацани. Складаємо кроси. Тренер, ще не все втрачено. Ну і що, що ми погані спортсмени, ви поганий тренер? Зато у нас є біномо. Точно! А що це таке? Ти що? Біномо – це такий фінансовий інструмент, в якому можна отримати додатковий дохід на курсі валют та акціях компаній, таких як Google і Amazon. Зареєструвавшись, отримаєте $1000 на свій демо-рахунок. А використовувавши промокод, отримуєте подвоєння свого першого депозиту. От пад.